Хто сказав, що в Сумах нічого не відбувається? Саме зараз, саме в нашому проєкті всі секрети про останні тренди та модні поради. Місце перевтілень – найбільший шопінг-центр у Сумах ТРЦ «Мануфактура». Саме тут, разом з нашими героями, ми із задоволенням проведемо час. Стиль – це відображення душі, це емоція, це гармонія. Бути на стилі – значить бути індивідуальним і відчувати смак життя. Як говорила Коко Шанель, мода змінюється, а стиль залишається. Сьогодні в нашій програмі професійний стиліст підбере модні образи для двох героїнь. Ми доведемо, що вишуканий вигляд залежить не від розміру і не від статків. Знайомтесь, наша перша учасниця – школярка Даша. Меня зовут Даша, мне 12 лет, я люблю черный цвет и цепи, но не люблю рюша. Очень хочу, чтобы мне подобрал одежду модные стилисты, чтобы она была модная и удобная. А еще очень хочу попробовать как-то сочетать белую оверсайз-рубашку с какими-то образами. Для нашої другої героїні осінь – особлива пора. Щороку, на початку жовтня, в неї професійне свято. Юля – викладач, тому її зовнішній вигляд, її візитівка і гарантований успіх серед учнів. Доброго дня, я Котлярова Юлія. Майже 25 років я працюю педагогом в навчальному закладі. В моєму гардеробі наявні речі ділового стилю – це сукні, плаття, брючні костюми. А от чого б я ніколи не вділа – це, мабуть, шорти і певний відкритий одяг. Від перевтілення чекаю більш м'якого офіційно-ділового стилю, щоб він був не такий офіційний і щоб в цьому образі було зручно працювати з дітьми, тому що сучасний педагог – це активний, креативний. І от щоб було і комфортно, і зручно, і стильно. Ну що, красуні, ваші бажання ми почули, тепер час познайомитись зі стилістом. Тетяна Тарановська – персональний стиліст торгівельно-розважального центру «Мануфактура». Досвід роботи – 4 роки. Має більше 500 постійних клієнтів. Проводить майстер-класи та вебінари. Працює онлайн та офлайн. Створила 3 навчальні курси – «Сам собі стиліст», «Професія професійний стиліст», «Підвищення кваліфікації персонального стиліста». Має власний сайт. Наша модна експертка знає все про підбір гардеробу і вже чекає на дівчат. Доброго дня, пані Тетяно. Дівчинки, рада вас бачити. Навзаєм. Нам також дуже приємно з вами зустрітися сьогодні. Я дуже рада, що я сьогодні змогла завітати до вас на такий цікавий проєкт. Ви знаєте, я слідкую у соцмережах за вашими публікаціями. Переглядала ваші відео і коли ви говорили про модні тенденції, я звернула увагу на рубашки теплі, які цієї пори дуже актуальні. От у мене є питання до вас. Чи можна таку річ носити не лише у відпочинок, а й на роботу? Конечно, можно, да. Мы вот как раз образ такой рубашкой вами соберем. В этом образе вы сможете пойти и на работу, и после работы пойти куда-то вечером встретиться с кем-то или в кино. И этот образ будет уместен и на работу, и на отдых. Даша, бачимо, соромиться. Але ж їй цікаво, тому, набравшись сміливості, дівчина починає спілкування. Я вот всегда мечтала вот работать со стилистом, чтобы он подбирал мне какие-то модные образы или какие-то интересные, чтобы он мне что-то посоветовал или сказал, что больше подходит под мою фигуру. Хорошо, Дашенька, обязательно я тебе все покажу, расскажу. Сейчас как раз осень настала, очень много интересных каких-то осенних образов можно собрать, так что обязательно с тобой поработаем. Наши красуни в чудовому настрої. И, здається, Тетяна уже має план. Ну что, девчонки, пошли на примерки, да? Не будем терять время. Очень интересно, что из этого выйдет. Давай. Задоволення. Що
шопінг – це те, без чого не може прожити жодна дівчина. Наш проєкт дає можливість зробити шопінг ще й пізнавальним. За умовами програми, перед тим, як професійний стиліст збере модні луки, героїні мають можливість самостійно обрати одну річ в магазині. Саме вона війде до фінального образу. Першою починає пошук Даша. Як вправно Даша знайшла першу річ. Просто розумничка. Швидше одягай її. Подивимось, що там. Цікаво, а що скаже про вибір Тетяна? Ну що, Дашунька, як у тебе тут справа? Я давно хотіла таку білу з рубашкою. Вот я її наконец-то знайшла. І, як мені кажеться, вона мені підходить. Дашунька, и ты права. Действительно, рубашка тебе подходит хорошо и по длине, и по ширине. Она достаточно свободная. Мне это очень-очень нравится. Смотри, значит, с джинсами мы можем подкатать рукава. Два варианта. Вот этот и вот этот. Какой тебе больше нравится? Мне больше нравится вот этот. Вот этот. Все, значит, оставляем этот вариант. И смотри, я для тебя сейчас подберу еще один образ альтернативный с этой же рубашкой, но мы ее обыграем совершенно иначе. Эта рубашка будет выглядеть немного более женственно, более элегантно, с юбкой, и будет более уместно для школы. Да? То есть вот это вариант круто для отдыха, а мы подберем вариант немного более интересный для школы. Даша з нетерпінням чекає на новий образ. Цікаво, що саме Тетяна обере для нашої школярки. Тож, Дашо, бажаємо тобі успіху! Зустрінемось за декілька хвилин. А зараз побачимо, як там справи у Юлі. Так, пані педагог обирає першу річ, яка війде до нового образу. Це саме те, що Юля шукала. Саме про таку сорочку і запитувала у Тетяни. Юля просто лялечка. Мені до смаку. Цікаво, а як такий вибір оцінить стиліст? Юлечка, ну что, давайте смотреть. Рубашка отличная, отличный выбор. Мне она тоже очень нравится. Шикарно, очень красивый цвет, такой кремовый, нежный. Очень хорошо вам, кстати, подходит по цветотипу. Рубашка классная, но что мне не очень нравится в этом образе, что бы я хотела изменить? Очень нежный кремовый оттенок в данном случае спорит с темно-синим. Да? То есть как будто бы они из разных историй. Здесь что-то нежное, элегантное, женственное, а там более строгое, да? Более сдержанное такое. У меня есть предложение. Давайте я вам подберу образ с этой же рубашкой, с вашей же привычной белой блузой. Да? Но только это будет не блуза, это будет рубашка немного более, скажем так, современная, более модная, более свободная. И подберу совершенно другие брюки, совершенно другую обувь, и вы увидите, как может преобразиться эта рубашка. Нескінченно можна дивитись на три речі. На те, як горить вогонь, як тече вода і як працює професіонал. Що ж наш стиліст обере для Юлі? Вибір зроблено. Вже за декілька хвилин ми побачимо новий образ Юлі. Це програма «На стилі» і ми підбираємо модні образи дівчатам. Професійний стиліст Тетяна знайшла для Даші та Юлі нове вбрання. Що з цього вийшло, дізнаємось зовсім скоро.
школярка Даша вже готова продемонструвати свій новий образ. А як справи у викладачки Юлі? І у пані педагога готовність 100%. Що для дівчат обрала стиліст? Чи схвалять героїні підбір Тетяни? Зовсім скоро ми побачимо результат перевтілення. А просто зараз Юля та Даша зустрінуться з Тетяною. Вона вже чекає на дівчат біля зони стиліста. Юлю, що скажеш? Тетяно, я вам дуже вдячна за таке перетворення. Ви знаєте, дуже несподівано, незвично для мене. І потрібно сказати, що якби я, наприклад, йшла сама без вас в цьому магазині, то я, можливо, би так і не поєднала ці речі. І стильно, і жіночно, і комфортно. Я коли до вас йшла, да, я хотіла, щоб цей образ був модний, стильний, елегантний і комфортний. Так ось він такий і вийшов. Я вам дуже дякую. Юля, мені дуже приємно, спасибо. Я рада, що вам дуже понравилось. Смотрите, хотіла би сказати пару слов об этом образі. Мені дуже понравився результат. Все дуже гармонічно. Чому? Потому что все хорошо сочетается по стилю и по оттенкам, да? Тут хорошо играет кремовый, бежевый, коричневый, какао с молоком. Мне все очень нравится. И вот этот принт, он очень мелкий, он не контрастный, он абсолютно уместен в деловом стиле. Так что носите с удовольствием. Дякую. Я рада, что вам понравилось. Дякую. Позитивные эмоции не только от образу, а и от спілкування. Спасибо, дякую. Мне тоже очень приятно. Дякую. Мені дуже сподобалося, як Тетяна відчула мій настрій і як вона змогла на перший погляд таку спортивну річ, як тепла сорочка, поєднати з класичним стилем. Зробити його більш не таким формальним, м'яким і комфортним і жіночним. Дашуню, що ти скажеш про свій новий образ? Тань, спасибо вам за такой интересный, достаточно образ. Получился очень классный. Я, если честно, не ожидала. Мне очень понравилось сочетание рубашки с юбкой. Mm-hmm. Вот моя любимая белая рубашка с юбкой. Достаточно интересно смотрится. И отдельное спасибо вам за очень красивое дерби. Дашунька, я очень рада, что тебе понравилось. Тебе действительно это очень идет. И я надеюсь, что ты с удовольствием все это будешь носить. Очень классно. На тебе сидит эта юбка, да? Очень интересная длина. Она подчеркивает твои красивые ноги. В то же время она не супер короткая. И она адекватна для того, чтобы носить ее в школе, да? То есть, в общем-то, все нормы абсолютно соблюдены. Очень крутые дерби, да? Молочного оттенка. Я думаю, они идеально подойдут и к твоим джинсам, и к другой твоей одежде, они тоже хорошо впишутся. Ну и классно сочетается, опять же, по оттенкам рюкзак, дерби и фон на юбке, да? И, опять же, не очень яркий, не контрастный принт, не крупный принт, который тоже уместен в дресс-коде школы. Шуню, чи задоволена ти участю у проєкті? Я, если честно, очень рада, что попала на этот проект. Было очень интересно что-то узнать, потому что это новые ощущения, новый опыт. И в свои 12 лет я первый раз, скажем так, посоветовалась со стилистом. Спасибо вам большое. Я рада очень, что приняла участие в проекте. Найстильніші образи найвідоміших брендів завжди можна знайти в торгівельно-розважальному центрі «Мануфактура». А ми ще раз підтверджуємо вислів «Краса врятує світ». Чекаємо нових перевтілень. Зустрінемось наступного тижня.